Вашій увазі представляємо кришталеву вазу у вигляді лебедя від італійського бренду CREART. Характеристики: висота 23 см, діаметр 32 см. Цей розкішний вибір зі 100% гарантією справить враження на ваших гостей. Або на імениника, якщо ви вирішите порадувати його цією чудовою кришталевою вазою, у будь-якому випадку всі помітять ваш гарний смак до витончених речей. Цей приголомшливий вибір з креативним дизайном у вигляді лебедя, ви можете знайти в онлайн-магазині Fama.